У ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Підсумки оперативної діяльності, правила користування опалювальними пристроями та небезпека тихого полювання. З початку року за сигналом тривога рятувальниками здійснено близько 8 тисяч виїздів. З них понад 400 тільки за жовтень. Врятовано за цей же період 2,5 тисячі осіб. Ліквідовано понад 5 тисяч пожеж. Також рятувальники нагадали про необхідність своєчасної перевірки опалювальних приладів та їхні безпечне використання. Головною темою восени стає так зване тихе полювання, тобто збирання грибів. Найнебезпечнішою є бліда поганка. Також не слід вживати гриби дітям до 12 років, вагітним жінкам та жінкам, які годують. В этом году уже в целом по Украине зарегистрировано 174 случая отравления грибами, из них закончились 11 летальным исходом. В этом году только за последние осенние 3 месяца у нас зарегистрировано 7 случаев с 10 пострадавшими. Запорожская область и прилегающие к ней регионы не являются зоной, где растут съедобные грибы. В нашій області проростають тільки условно съедобні гриби. По проспекту новим тротуаром у п'ятницю в Олександрівському районі завершать заміну пішохідного покриття. Роботи тривають вже другий тиждень. Їх контролюють представники районної влади. Запевняють, раніше тротуар був у непридатному стані. Здесь была старая плитка 50 на 50, которая была полностью разрушена. Вот мы видим, что рядом она осталась возле здания. То есть здесь порядка 600 квадратных метров тротуара будет заменено. Цього року це п'ятий об'єкт в Олександрівському районі. З січня комунальники замінили 6 тисяч квадратних метрів покриття. А потім вони переходять на вулицю Запорожську вдоль Малого ринку, в якому теж ще порядка 400 квадратних метрів замінять тротуарної плітки. Виносили з палаючих будинків, рятували від клінічної смерті та навіть приймали пологи. Сьогодні запорізькі поліцейські складали іспит із надання домедичної допомоги. Він став підсумком тижневого підготовчого курсу. Про його результати у сюжеті Анастасії Остапенко. Молодий чоловік, ви мене слышите? Не слышу. Визивай скору. За легендою, цей чоловік – водій мотоциклу. Він потрапив у ДТП. Завдання поліцейських – якнайшвидше надати йому домедичну допомогу. Ощупуємо, нет ли повреждень голови, осмотрим на перчатки, кров. Цей нещасний випадок – практична частина екзамену під назвою «Перший на місці події». Сьогодні його склали 18 поліцейських. Та група, яка пройшла зараз практичну частину, вони, в принципі, справились дуже навіть неплохо. То есть то, что от них требуется в рамках оказания домедичной допомоги, они все сделали правильно. Та перш ніж скласти іспит, правоохоронці пройшли тижневий підготовчий курс. Слухачі пройшли підготовку на базі як університету, так і на базі больницы скорой помощи 5-й городской больницы. Получили как теоретические знания, так и практическую подготовку. Поліцейські впевнені, отримані знання неодноразово стануть у нагоді під час несення служби. Учились делать сердечно-легочную реанимацию, учились делать правильное дыхание рот в рот, останавливать кровь, массивное кровотечение. Ну, было очень интересно. Инструктора, преподаватели довольно-таки хорошо подготовлены. Чувствуется их непрофессионализм. Втім, перш за все, потрібно пам'ятати про власну безпеку. Мені достався случай ізлічення пострадавшого чоловіка із автомобіля, який попав в дорожньо-транспортне происшествие. Першим случаєм треба подивитися, не горить ли автомобіль, в безпеці ли ви працюєте, тому що безпека ваша – це прежде всього. До того ж, потрібно не розгубитися і зробити все чітко, у правильній послідовності та якомога швидше. Ну, мы берем каждый сценарий там, до 10 минут. Это среднее время приезда скорой помощи, то есть до приезда скорой помощи они должны сориентироваться и оказать домедичную допомогу.
До кінця року базовий курс із надання домедичної допомоги пройдуть близько 150 правоохоронців. Анастасія Остапенко, Ігор Бахіркін, ТВ5. У нашому місті відбувся інтенсивний тренінг «Хакатон», де презентували ідеї соціального бізнесу. Аби потрапити на захід, необхідно було виконати кілька умов. Перша – проєкт має бути соціально спрямованим. Друга – наявність команди. Якщо все це виконано, то учасники проходили дводенний інтенсив, де і презентували власні ідеї. Детальніше в сюжеті моїх колег. У Запоріжжі пройшов дводенний інтенсив для тих, хто має ідеї соціального підприємництва. Це вже четвертий хакатон. Завершальний у цьому році. Половина з 60 учасників – з інших міст України. Загалом хакатон – це лише маленька частина всіх заходів, які відбуваються і будуть відбуватися в рамках нашого проєкту. Бо проєкт розрахований на 30 місяців. Ми розпочали лише в березні 2018 року і проєкт триватиме до серпня 2020 року. Учасникам необхідно презентувати свій проєкт, який потім вони доопрацьовували разом з менторами. Частина з них – це індивідуальні заявки, частина – це заявки, які вже командами подаються. І ми запрошували, власне, 3-4 учасники, щоб це були невеликі команди, але загалом це командна робота. І ті, хто прийшли без ідеї, ми пропонували їм вже тут знайти собі партнерів, об'єднатися і працювати в команді. Психолог та представник громадської організації «Деревороду» Надія презентувала проєкт, ідея якого – зв'язок поколінь. Послуга в форматі бабуся або дідусь на годину. Та соціальна проблема, яку ми хочемо цим бізнесом і проєктом вирішити, це, во-первых, зайнятість пенсіонерів і їх востребованість в обществі. Після презентації проєкту учасники слухають лекції, консультуються з менторами-фахівцями. Пані Надія зізнається, питання були і в неї. Дуже багато в цій сфері питань було іменно фінансово-економічних, юридичних, тому що дуже важливо це правильно оформити. Вот, поэтому некоторую информацию и помощь я получила. То есть дальше есть куда двигаться, думать насчет составления, то есть уже более детального бизнес-плана. Серед консультантів і представники комбінату «Запоріжсталь». Підприємство підтримало проведення хакатону. Лекцію на тему, чому важливо презентувати свій бренд у соціальних мережах, проводить CMM-менеджер. Ми обираємо свої канали зв'язку залежно від того, яка у нас цільова аудиторія та які послуги ми надаємо цій аудиторії. От, важливо визначитися з цими двома питаннями, і потім вже люди зрозуміють, в яку соціальну мережу вони виходять зі своїм проєктом. Ідеї учасників дуже різні. Є глобальні, котрі охоплюють цю Україну, а є локальні, розраховані на один район міста. Тому і питання, з якими зверталися до мене учасники, також різні. Хтось із них має, наприклад, бізнесовий досвід, і їм важливо перекласти цей бізнесовий досвід саме на соціальне підприємництво. А є учасники, які мають дуже великий досвід роботи в соціальних проєктах, наприклад, але не мають бізнесового досвіду, тому їм важливо зрозуміти бізнес-модель та прорахувати її. Другий день хакатону і інтенсивна робота 25 команд. Консультації та доопрацювання бізнес-ідей. Члени журі вже знають, як оцінюватимуть учасників. Кажуть, головне – це прибуток і соціальна значущість проєкту. Сьогодні команди продовжали готувати свої проєкти. Пройшли тренінги по курсу маркетингу, піара. І зараз вже 25 команд готові представити свої проєкти. У них буде по 3 хвилини, щоб їх захистити. Велику конкуренцію відчуває волонтер із Запоріжжя Оксана. Хоче реалізувати проєкт з оренди дитячого одягу. У молодих мам є проблема в тому, щоб купувати нові речі. Діти не так довго їми користуються. І ми хочемо, щоб у всіх батьків, незалежно від їх достатку, була можливість забезпечити своїх дітей всіми необхідними товарами, які облегчають їх батьківство. А от учасники з Кривого Рогу привезли ідею того, як влаштувати молодих людей з інвалідністю на роботу та навчання. Цільова мета нашого проєкту – це навчати особливих людей, людей з інвалідністю і працевлаштувати. Тобто у нас передбачена співпраця з працедавцями і передбачена співпраця з навчальними центрами, які будуть впроваджувати програми для таких людей. На презентацію доопрацьованих бізнес-проєктів учасників лише 3 хвилини. Їм треба довести, чому саме їх ідея є інноваційною та чому люди будуть купувати їх товар. Ідеї дуже різноманітні, багато екологічних ініціатив, підтримка притулків для тварин –
створення можливостей для соціалізації, для додаткового заробітку літніх людей. Такі центри розвитку для дітей, мистецький центр, який поєднує бізнес-активності і культурні активності. У бізнес-змаганні перемогли дві команди. Одна із них – запорізька, що планує зробити мистецький центр «Дві вежі». Інша команда – з Кривого Рогу. Вони поїдуть на двотижневу сесію до Києва. Потім переможці отримують можливість стажування на соціальних підприємствах Литви та Латвії. Ольга Васильєва, Іван Дем'яненко, Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. У Запоріжжі відзначили Національний день Австрії. В обласній філармонії влаштували симфонічний концерт, на якому музиканти виконали композиції австрійських класиків. З нагоди свята до міста завітали почесні гості. Серед них – надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Герміне Попелер. Чим дивували запорізьку публіку, розкаже Тетяна Кучеренко. Світова класика для запорізької публіки. З нагоди річниці Національного дня Австрії в Запорізькій обласній філармонії відбувся концерт симфонічної музики. У програмі найвідоміші композиції віденських класиків. Відкрила музичний вечір і привітала усіх гостей надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні. Це не перший мій візит до Запоріжжя, але я дуже рада, що цього разу мені нарешті вдалося побувати на Хортиці. І приїхати сюди у черговий раз для мене дуже велика радість, адже мені подобається місто. Посол зазначила, що не дивлячись на великий індустріальний потенціал міста, з кожним своїм візитом до Запоріжжя вона відмічає все більший розвиток культури. Мене насправді вражає те, що у такому індустріальному місті проходить чимало заходів, як, наприклад, другий напівмарафон цими вихідними безпосередньо під час мого візиту. Також у вас є і багато культурних заходів. Мені дуже приємно бачити, що місто розвивається. Серед почесних гостей і представник економічного відділу австрійського посольства. Зі свого боку зазначає, Австрія бачить чималий потенціал у Запоріжжі. Як індустріальний город, звісно, Запоріжжя для нас інтересен, тому що Австрія обладає великими висококачественними і сучасними технологіями, якраз для модернізації індустріальних об'єктів. Але сьогодні, зізнається, прийшла насолодитись улюбленими творами своїх земляків. Як кажуть, який австрійці чи яка австрійці, австрійки не любить австрійську музику. Звісно. І я вважаю, що якраз культурні мероприятия по культурі, вони дуже важливі для встановлення контактів, тому що там, де культура, там і з'являються економічні зв'язки. Музика відомих австрійських композиторів цього вечора лунала у виконанні Запорізького академічного симфонічного оркестру під керівництвом народного артиста України В'ячеслава Реді. Натхненне виконання найвідоміших творів Моцарта, Гайдна та Бетховена не залишило байдужим жодного глядача у залі. Головний організатор вечора австрійської музики – почесне консульство Австрії у Запоріжжі. Зі свого боку, почесний консул Борис Шестопалов каже, формат святкування Національного дня Австрії обрали не випадково. І наступний рік об'явлен годом австрійської культури в Україні і годом культури України в Австрії. І я думаю, що іменно ці мероприятия ми почнемо серію таких мероприятий, які будуть способствувати сповненню культурному обміну. І, мабуть, це буде краще свідчення нашого стремління в Європу. Тетяна Кучеренко, Віталій Подолян, ТВ5. Всеукраїнський фестиваль натхнення Хортиці вчетверте відбувся у Запоріжжі. Цьогоріч участь у заході взяли понад 300 юних талантів із 10 міст України. Одна з танцівниць колективу «Усмішка» Анна Мотрич приїхала до Запоріжжя із Донецької області. Дівчина зізнається, що до виступу на фестивалі готувалися довго та наполегливо. Подготовка танцев у нас идет ежедневная, и на протяжении самого начала августа мы сразу готовились к фестивалю. Виступи юних талантів оцінювала компетентне журі, до складу якого входили представники Харківської хореографічної академії. Також учасники фестивалю мали можливість ознайомитися з історією Запоріжжя, відвідати різні пам'ятки міста та прогулятись Хортицею.
це дуже великий фестиваль, дуже важний, бо це народний танець, це свято народного танця, це дійсно виховання патріотизму, це виховання любові до нашого народного українського танцю. І це стартовий майданчик для багатьох колективів. Спонсори у нас – це Департамент освіти і науки, це мерія. І дуже дякуємо благодійному фонду соціальної ініціативи «Запоріжсталь». Вони виділили нам кошти, і ми змогли забезпечити трансфер наших учасників сюди на фестиваль. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Рости здоровим та сильним – новий спортивний майданчик для дітлахів. Інноваційна розробка «Waterbot» допоможе очистити Дніпро. Без права на помилку, як запорізький металург здолав аутсайдера групи «Нікополь». Трагічну мелодраму українського виробництва «Обручка з рубіном» дивіться після короткої паузи на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.